30 травня у сільській раді Верхньої Визниці відбулася сесія. Одним з головних питань, яке обговорювали під час засідання, було виділення землі під будівництво реабілітаційного центру з використанням іпотерапії для дітей. Нам у громаді жити, нам тут наші діти будуть жити. Якось треба вирішити з людьми. Треба вирішити. Ми не маємо нічого проти, що да, добре, построїться там реабілітаційний центр, будуть надходити кошти. Немалі кошти. Немалі кошти від різних там податків, того будуть надходити в сільську раду. Будуть робочі місця, бо дав Бог, бо то так було. Ну, але якось треба вирішити з громадою. Моя позиція така. На попередніх зібраннях, які відбувалися ще минулого року, до спільного рішення так і не прийшли. Процес гальмується, я думаю, більш за все тому, що люди не ознайомлені з цим проєктом і вони не знають, що тут взагалі планується 100%. Подальшому це для громади принесе лише великий позитив, тому що будуть фінансові надходження до місцевого бюджету, буде розвинена інфраструктура, будуть створені нові робочі місця. За словами сільського голови, у громади села є побоювання, що на виділеній землі зможуть збудувати щось інше, а не реабілітаційний центр. Тому питання виділення ділянки стоїть на місці. Ну, бояться люди чого? Бояться люди, що можуть перепродати ту землю, або можуть там щось огородити, щось побудувати, там, якісь, я не знаю, якийсь ресторан, якісь бесідки там поставити, що нікого туди допускати не будуть, або ще щось таке. Для самого села поява закладу – це створення нових робочих місць та надходжень до сільської казни, що означає розвиток населеного пункту. Люси будуть, якщо він буде, якщо буде, то да, дійсно будуть робочі місця, тому що будуть, тому треба там і обслуговування, якщо буде там іпотерапія, значить там будуть і коні, треба буде якихось обслуговуючий персонал. Будуть надходження, і це, звісно, буде все платити і земля, будуть все платити і податок за будівлі, і взагалі всі податки будуть йти до нас. Реабілітаційний центр, який планують тут побудувати, має на меті надавати послуги з лікування, діагностики та реабілітації дітей з синдромом Дауна, ДЦП, вадами зору. Наприкінці сесії представники громади та реабілітаційно-рекреаційного центру «Росинка Карпатія» домовились незабаром зустрітися з мешканцями села, щоб детально роз'яснити переваги від появи такого центру. Я думаю, що при наявності представників як інвестора, так і нашої компанії, всі такі питання, які виникають стосовно то, чи не буде там побудовано щось друге, не по призначенню, чи не продасться земля і тому подібне, вони пропадуть. Тож варто сподіватися, що на наступній зустрічі все ж таки вдасться досягти консенсусу.